держава Україна буде проводити всі необхідні заходи для того, щоб забезпечити свою обороноздатність. На добровільних засадах чи не на добровільних, але це все будуть законні засади. Інше ще питання, що якість мобілізації зараз набагато покращилась, і темп теж збився. І я, до речі, неодноразово звертав увагу керівництва Генштабу і Міністерства оборони, що коли ми проводимо мобілізацію, то не треба гнатися за цифрами, а треба гнатись за якістю. Пам'ятаєте, коли перша мобілізація була, коли ми, вибачте мене, в нас тоді воєнкоматів не було, але дуже багато добровольців, які хотіли попасти, не попали, а взяли людей, які не хотіли, і це позначилось на якості і управляємості, і всього іншого.